Добрий вечір. Дженса, буду з вами орньосерце речеч. Але дирбю праїч, зо моя орньосерпщина є хіще яра уб'єна. Мні рекає Сергій Черну, Я сем 19 літу, а бидлю русський. Нетко, буду в своїй службі речіч. Моя служба не є яра вулька. Бидлю зе своєї маму у Екатеринбургу. Моя мама є со народила у налечу 20 має. Вона діла з комп'ютером. Божел, німам нана, претож вон є пред єдним літом земрел. Пред єдним літом штирнатого октября мяв би Абрагамовіне. Німо мами мам теж вовку, моєго нанову маму, але не бидлі з нами. Моя вовка бидлі зе своїм другим сином, з моїм уєм. Мой уй хижо ма свою свойбу, жону, сина, а джовку. Його джовка є хижо 9 літу, а є хижо шулерка. Моєго уйова жона є учерка у шуле, рущинарка. Моя друга вовка, моєї маміна мама, теж беше рущинарка. Боже мій.